Футбольний клуб «Чорноморець» відновив тренувальний процес після майже місячної паузи, пов'язаної з карантином. Команда зібралася на своїй базі в Совіньйоні і, дотримуючись протиепідеміологічних вимог, включаючи температурний скринінг, провела зустріч з генеральним директором клубу Анатолієм Місюрою. Ми з сьогоднішнього дня приступимо к тренувальному процесу. Ще офіційного рішення, що ми играем, нету. В общем, эта неделя, возможно, будет ключевой в плане данного решения. Но то, что мы с вами потихоньку начнем процесс, это вже очевидно. Як повідомляють майже всі футбольні ЗМІ України, колектив познайомили з новим наставником Сергієм Ковальцем, але про зміну головного тренера ще офіційно не оголосили. На сайті клубу досі очільником команди значиться Остап Маркевич. Ще два тижні тому від нього самого репортеру стало відомо, що Чорноморець з ним та його помічниками розірвав контракти через фінансові складнощі. З різних джерел повідомлялося, що гравцям затримують зарплатню ще з лютого.